Друзі, як і обіцяли, у нашій студії сьогодні Олександр Гаврилюк, барбер. Давайте подивимося коротеньке досьє, після цього повернемося до студії. Олександр Гаврилюк, 30 років, народився у місті Рівне, але Вінницю вважає рідним містом, адже майже все життя провів тут. Закінчив Київський університет культури, вінницький філіал, документознавець, менеджер органів державної влади та управління, а також Харківську юридичну академію імені Ярослава Мудрого, магістр права. Нині Олександр Гаврилюк – підприємець, власник салону краси, працює барбером поруч із підлеглими, також займається доброчинністю і підтримкою різноманітних проєктів, таких як Студентська академія волонтеріату, Місце щасливих дітей, Всеукраїнський та міжнародний соціальний проєкт для підняття рівня довіри до поліції України «Тонка синя лінія». Хобі пана Олександра – подорожі, полювання, відпочинок за містом із сім'єю. Олександр Гаврилюк переконаний, люди мають бути добрішими і допомагати тим, хто цього потребує. Його мрія і ціль у житті – зробити країну кращою, аби наступні покоління жили у красивій, розвинутій Україні. Але для цього кожен має працювати над собою. Доброго ранку. Ранку, Олександр. Познайомилися трішки з вами з вашого досьє. Можливо, хтось не знає. Розкажіть, по-перше, що це за професія барбер, а поки ви готуєтеся. Так, ми ще хотіли останньо сказати, що сьогодні, 18, хотів сказати, не знаю, травня, червня, але не листопада і не грудня, жовтня згадали. Справді, день без бороди. Я у нас ретельно поголився, так. Приєдналися, я сама собою. Так, наш гість Олександр приєднався до акції. Теж поголився. Не знаю, стереотип, що барбери всі носять бороду, чи є винятки, до речі? Ні, це якби стереотип, що всі носять, адже, наприклад, мої колеги, то вони не носять ніхто бороди. І більшість барберів в інших барбершопах, де я був в інших містах, досить такий малий відсоток, що саме барбери носять бороди. Хоча за кордоном також був, і був в барбершопах за кордоном в Європі, там досить великий, високий відсоток саме барберів з бородами. Але, маючи бороду, чоловік, це є стереотипом, що не є брутальніший, тому що це навпаки, чоловік стає якби брутальнішим, чоловічнішим, скажімо так. Ось і зараз борода досить таки в тренді, я вам скажу. Дуже тренді. Щойно в прямому ефірі загуглив, до речі, барбер сам як професія. Відсотків 90 саме з бородами барбери. Чи займаються лише бородою, чи взагалі образом, стилем, скажімо так, і волоссям на голові? Займаються барбери. Барбери займаються взагалом образом для того, щоб підчеркнути, підкреслити у людини, яка приходить в барбершоп, плюси і зменшити натяки на мінуси якісь, на недоліки. Тому що зараз, в теперішній час, люди хочуть виглядати стильно, люди хочуть виглядати гарно, і приходячи в барбершоп, вони вимагають відповідного стилю. Тому барбери підлаштовуються під кожного індивідуально і допомагають знайти саме цей стиль у зачісках, у бородах, у догляді за шкірою. Нас обширний такий спектр, да, послуг, так. Можна сказати, що людина для вас як чистий листок, вона приходить до вас і ви робите, підбираєте самостійно якийсь образ, рекомендуєте, звісно, звертаючи увагу на те, чого хотіла людина, але здебільшого... Закрийте очі, а я зараз щось вам зроблю. Так, 5 хвилин можете відкривати. Так, що зараз буде сюрприз. Ні, можливо, і такі клієнти траплялися. Так, як ви вважаєте, так порекомендуйте мені. Я закрив очі собі там. Як я люблю казати, коли приходжу на макіяж чи на зачіску, зробіть мені гарно. Є, звичайно, є більшість таких людей, які, приходячи в барбершоп, вони не знають, чого вони хочуть. І
от зробіть щось класне, щось стильне. І неважливо, це приходить 16, 17, 18 років хлопчина, чи приходять чоловіки вже десь за 40, за 50. Ось, і є такі, що просто засинають в кріслі, ти щось там йому робиш, і він такий відкриває: о, клас, є. Так, але чим частіше, чим більше барберінг, барбершопи і барбери вливаються зараз в життя наше, тим більше люди знають про зачіски, знають про самі стрижки, і вже приходячи, вони кажуть: я хочу, як завжди, є такі клієнти, які ні разу в нас не були, приходять: як завжди. І ти дивишся. І маєте знати. Так, так, має барбер знати, але професія барбера – це подивитись на волосся. Навіть я дивлюсь на волосся і бачу, як його стригли до мене. В іншому барбершопі, в іншій перукарні, тобто це видно. Недоліки або якісь плюси, які були, які вимагав сам клієнт. І клієнти, вони, коли приходять вже з ціллю зробити якусь стрижку, зачіску, це може бути яскравий образ. Яскравий образ. До речі, зараз вливається стара хвиля зачісок, стрижок. Це, наприклад, помпадур, це класична така зачіска чоловіча. Ось, і досить всі думають, що вона велика і досить складна. Це не складна зачіска. Тобто для мене і для моїх колег складніше робити коротші зачіски, аніж довші, скажімо так. У нас є кілька фотографій, я зараз покажу. Вчора Олександр мені їх надіслав. Давайте спробуємо трошки зблизити. Це роботи, я так розумію, це твої роботи, так? Є і моїх колег. Я так думаю, щоб показати. Так. Розкидав всі. Ось це до. Да, да, да. І після. Так, дивимося наступні фотографії. Ось такі зачіски, а ви можете дивитись на тому телевізорі. Так. Що у нас ще є? Як вони називаються? Мені здається, якогось футболіста таку зачіску бачили. В Криштіану була. Так, так, так. Може так, бути. Так, так. Зараз не знаю, який в нього образ, але принаймні на матчі зі збірною України португальці успішно програли. Так, так. Ми достроково вийшли на Євро, і це не може не радувати. А поки глядачі передивляються ці фотографії, поговоримо про слова іншомовного походження. Барбер звучить круто, але запозичено з англійської і перекладається, ну, фактично як перукар або перукар. Устаріла така назва цирульник. Так? Цирульник. Стосовно того, що історія повторюється по спіралі, так? Повертаються так, старі зачіски, повертаються якісь там тренди, мода 80-х, 70-х, часів Beatles, довгі зачіски теж в моду повертаються. Як зараз, наприклад, чоловіки, коли приходять до вас, вони, ну, ми говорили про те, що вони не бачать, можливо, образ, яким він буде, так, і радять щось. Просять у вас поради, так? Наскільки зараз, наприклад, вам легко-важко адаптовуватися під їхні, маю на увазі, бажання? Тобто, ну, зрозуміло, коли ти вже постриг, ти вже назад його, то волосся не приклеїш, як в анекдоті, звичайно. Так? Але все одно якось, можливо, під час самого процесу приходить якась ідея, а давайте ось так спробуємо. Клієнт не є таким строгим, ось імперативним, ось ви там щось не так зробили, я там до вас більше не прийду. Наприклад, якась така нотка креативу, тобто під час самої стрижки у вас щось, якась ідея народжується і щось пробуєте нове. Звичайно, завжди пробуємо щось нове, підказуємо клієнту, просто за допомогою гребінця руки я показую, як це може виглядати приблизно в кінечному результаті, в кінцевому результаті. Але ну, в нас
не буває. В мене не було такої практики, що людині щось не сподобалося. Щоб хтось залишився незадоволеним. Незадоволеним, так. Приходячи, чоловіки, приходячи в барбершоп, вони одразу розуміють, що це досить такі довгі на годину, на півтори, на дві години. Тривалий процес. Тривалі процеси, так. І максимум уваги, максимум побажань. І від нас це креативність, це якісь свої погляди, але тут хочу сказати, що чоловікам, які, ну, порада на майбутнє, ви не мусите дослуховуватись до думки майстра. Бо в мене одне бачення, так, в мого колеги інше бачення, і він, йому подобаються одні зачіски, стрижки, мені там, наприклад, інше, а клієнту зовсім інше має. Тому ми перед початком обов'язково все детально обговорюємо, як це має виглядати, що саме клієнт хоче побачити в кінцевому результаті. І барбер – це не просто переклад з англійської мови як перукар. Це людина, яка, роблячи стрижку, зачіску, вона бачить наперед, через тиждень, через два, як воно буде виглядати, а не просто зараз, в цю хвилину. Зараз, в цю хвилину, так. Це, звичайно, креативні ми люди. Провокативне питання. Ось ми знаємо всі, як чоловіки люблять зі своїми дівчатами або дружинами ходити з ними або за купівлею різних елементів гардеробу, аксесуарів. Шопінг, так, якщо простіше казати. Ви зазначили, що такий тривалий процес, півтори, буває дві години. Ось чоловік не встигає якось там загубитися, засумувати або десь знудитися, як кажуть простими словами. Що за ці півтори години, власне, відбувається? Як час тут проходить? Це підготовка, це миття голови, це масаж голови може бути, це розмова з барбером. Я і також мої колеги, мої підлеглі, я вимагаю, щоб знаходили спільну мову, знаходили оці нотки, щоб поговорити, бо іноді люди приходять просто до нас помовчати або посидіти в телефоні, коли йому або роблять поспати, стрижку. Поки тобі щось або роблять поспати, на голові. Або поспати, так, коли це ранкова стрижка, так. Тобто ще барбер повинен бути психологом. Звичайно, ось таксисти, такі тонкі психологи, він має цю таку тонку лінію між клієнтом ловити. Звичайно. І російською розположити, так, розташувати себе до нього, аби він відчував себе захищеним і, можливо, цей рівень довіри, так, на новий вийшов? Рівень довіри і ще сама ця зона комфорту в барбершопі. З того, що я почула, кажу про те, що якщо ви вже приходите до барбера, будьте уважні, не засинайте, тому що дійсно смаки різні. І прокинути майстру з іншим може образом. Подобатись одне вам, інше. Будьте уважні, дивіться, слідкуйте за процесом роботи, так, щоб бути задоволені, і обов'язково обговорюйте на початку от, приблизно, що б ви хотіли. Тоді не виникне ніяких непорозумінь. Коли переходите вулицю, дивіться спочатку наліво, а потім направо. Так, все, звичайно. Друзі, був в нас сьогодні в гостях барбер Олександр Гаврилюк. Розказував нам про такі тонкощі цієї професії. Сьогодні 18 жовтня, день без бороди, друзі.